Завершується найскладніший рік в нашій новітній історії, який примусив весь світ зовсім по-іншому подивитись на українців – рішучих, незламних, безстрашних. Держспецзв'язківці також продемонстрували свої найкращі якості – професіоналізм та здатність протистояти найскладнішим викликам. Шановні колеги, саме ви стоїте на сторожі державних інформаційних ресурсів та забезпечуєте кіберзахист об'єктів критичної інформаційної інфраструктури під час першої в світі кібервійни. Завдяки вашій роботі тисячі атак російських військових хакерів та фінансованих російською владою кіберзлочинців не змогли нанести шкоду, на яку розраховували агресори. Ви забезпечили надійним і повністю захищеним зв'язком керівництво держави. Тисячі дзвінків президента своїм колегам з інших країн, без яких важко було б очікувати на таку потужну підтримку нашої країни світовою спільнотою. Це ваша заслуга. Ви прийшли на допомогу нашим Збройним силам після атаки на супутникову систему зв'язку на самому початку повномасштабного вторгнення. Ви доставляєте таємну кореспонденцію та особливо важливі вантажі для забезпечення зв'язку та координації дій українських захисників на фронті. І робите ще багато роботи, про яку не можна говорити. На жаль, подекуди ціною власного життя. Ми втратили 8 військових побратимів та 3 цивільних співробітників. Та незважаючи ні на що, ми йдемо вперед до нашої ключової мети – перемоги. Саме швидкої, повної перемоги я хочу побажати всім нам у наступному році. Не маю сумніву, що це головне бажання, яке у новорічну ніч загадає кожен українець. Перемога буде за нами! З Новим роком!